Хлопчина був прийомним сином, радів і тішився він тим, та насміхалися постійно товариші його над ним. А він терпів, хотів дружити і всі насмішки їх прощав, але не в силах був терпіти, про це все татові сказав. В ту мить стиснуло серце в нього від тих гірких почутих слів, але, обнявши сина свого, з любов'ю тато відповів. Ти не дивись, мій любий сину, на тих товаришів свої. Запам'ятай, що як дитину люблю тебе я більше свіх. Вони насліддя спадкували, бо народився від батьків, батьки їх вибору не мали, але тебе я всиновив. І вбирав серце сотень інших, чисто дітей своїх прийняв. Тому мені ти всіх рідніших, а їх ніхто не вибирав. Моє прийомними так само, святими Божими дітьми, і користуємось правами, які не заслужили ми. Тож будемо Господа хвалити за те, що Він нас полюбив, і тих постійно дорожити, що сам Господь нас всиновив. Амінь.